4 жовтня 1900 року у Львові урочисто відкрили міський театр. Цього дня на новій сцені відбулась прем'єра опери Володислава Желенського «Яник. Життя карпатських верховинців. Гуралів». Головну партію ватажка розбійників виконав Олександр Мишуга, один з найблискучіших співаків кінця 19-го, початку 20-го століття. Під сценічним ім'ям Філіппі Мишуга з великим успіхом він виступав на провідних сценах Європи. Майбутній співак народився 7 червня 1853 року у селі Новий Витків, тодішнього Радехівського повіту, в родині селянина Шевця. Хлопцеві довелося зазнати гіркої сиріцької долі. Проте завдяки вродженому талантові, наполегливій праці він зумів сягнути вершин вокального мистецтва. Початково музичну освіту Олександр Мишуга здобув в Дяківській бурсі при церкві Святого Юра. Згодом, щоб отримати якийсь фах, він закінчив вчительську семінарію і навіть декілька років викладав у школі Святої Анни у Львові. Але понад усе хлопець прагнув співати, стати оперним співаком. Йому пощастило потрапити до видатного педагога Валерія Висоцького, якого справедливо вважають фундатором Львівської вокальної школи. Згодом Олександр Мишуга писатиме так про свого професора. «Він умів відразу пізнати мою вразливу душу. Відкрив мені таємниці краси співу, і я весь душею і тілом віддався йому під опіку і слухав його науки, його рад, вказівок артистичних та переживав у тих студіях розкіш невисказану». Після завершення навчання у Валерія Висоцького Олександру Мишузі допомогли шанувальники його таланту, зібрали кошти, на які він міг поїхати до Мілану, щоб там працювати над досконаленням своєї майстерності. Опісля кілька вдалих виступів мав в містах Італії, про нього заговорила публіка, преса. Треба сказати, що з перших же своїх кроків на оперній сцені Мишуга задекларував себе блискучим представником італійської вокальної школи «Бальканто». Особливості цього стилю він зумів поєднати слов'янською ніжністю, поетичністю, ліризмом. Як артист Олександр Мишуга завжди прагнув до цілковитої гармонії голосу, слова, жестів, рухів, міміки, що надавало постатям його героїв правдивості і переконливості. Ось що писали сучасники про його мистецтво. Це артист великої школи. Пан Філіппі – інтелігентний співак. Олександр Мишуга вміє співати, розуміє і відчуває, що співає. Професор Висоцький у своїх настановах радив Олександру Мишузі звертатися виключно до ліричних партій, партій ліричного тенора. І в такій жартівливій формі застерігав від Ернані та інших італійських розбійників школи Верді, що могло зруйнувати його кар'єру і взагалі згубно значитись на голосі Мишуги. І дійсно, впродовж своєї кар'єри Мишуга виступив майже в 40 операх різних композиторів – італійських, французьких, польських, російських, але основну увагу зосереджував на ліричному репертуарі. Напевно, саме тому його кар'єра тривала майже 30 років. І як свідчать сучасники, і на схилі літ голос Мишуги звучав з молодечою свіжістю, а виконання було, як і колись, хвилюючим. Так про Альфреда в «Травіаті» писали, що Мишуга по-справжньому кохає, шаленіє, впадає у розпач.
В «Ромео Джульєтті» Шарля Гуно в останні дії артист піднісся до вершин трагедії. А після виконання Мишугою головної партії в опери «Фауст» цього ж композитора писали, що його виступ можна вважати за справжній шедевр «Бельканто». Особливий успіх Мишуга мав в операх польських композиторів – Станіслава Манюшка, Цигалька, Страшний двір, Владислава Желенського, вже згадуваний Яник, Гоплана. Мишугу називали неперевершеним Йонтиком і писали, що коли він співав цю партію, то завжди викликав сльози на очах слухачів. Не випадково, коли в Варшаві святкували 600-ту виставу Гальки, запросили до участі і Олександра Мишугу, щоб разом з ювілеєм опери віддати шану й тому, хто спричинився до величезної популярності цієї опери та був найкращим, найідеальнішим виконавцем її головного героя. Поряд з виступами на оперній сцені, концертній естраді, Мишуга плідно займався педагогікою, щиро ділився своїми знаннями, досвідом з талановитою молоддю. Спочатку у Львові він допомагав своєму професорові Валерію Висоцькому проводити заняття з вокалістами-початківцями. Згодом отримав запрошення від Миколи Лисенка, щоб працювати у Києві у його музично-драматичній школі. Опісля кілька років викладав у Варшаві при Вищому музичному інституті. У 14-му році Мишуга приїхав до Львова. Тоді святкували 100-річчя Тараса Шевченка і буквально напередодні початку Першої світової війни святкували Сокільський здвиг. Мишуга був на цих урочистостях. Він зайшов тоді в Вищий музичний інститут і ділився своїми планами. Мишуга хотів викладати у рідному Львові. Але його планам перешкодила війна, а пізніше й хвороба. Олександр Мишуга поїхав до Італії, де давав приватні уроки співу в Римі, Мілані, а в останні роки життя займався педагогікою у Стокгольмі. Коли ми говоримо про Олександра Мишугу, обов'язково треба згадати ще про важливу грань його особистості – меценатство. Скромний у житті, його називали просто проповідником ощадності, він щедро жертвував на національні справи. Так підтримував діяльність наукового товариства Шевченка, просвіти, учительську семінарію, ремісничу бурсу, жертвував на сиротинці. Олександр Мишуга давав величезні кошти для Вищого музичного інституту, зокрема на стипендії талановитій молоді. І саме завдяки йому багато студентів могли продовжити навчання, особливо тих, що походили з убогих сімей. Треба ще сказати, що на кошти Мишуги були видані збірки «Зів'яле листя» Івана Франка та перший том українського мистецтва. До сьогодні в рідному селі співака стоїть церква, на будівництво якої Мишуга дав гроші. Перед смертю він заповів все своє майно Вищому музичному інститутові у Львові. Помер Мишуга 9 березня 1922 року у Фрайбурзі, в Німеччині. Цього ж року, за заповітом артиста, тіло його перевезли у рідне село Новий Витки.